Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського. Ну, давайте називати речі своїми іменами. Що Шаптала, що Жалужний, знають ті всі висоти, знають ті всі укріпрайони, не з книжок, вони ж там виросли як генерали. І оперують даними доволі сильно. Це треба теж врахувати. І, до речі, я вам скажу відверто, що от, той самий начальник генерального штабу, генерал Шаптала, він буде дати пораду звичайному ротному, де правильно, як статі, коли спрацювати, скільки він там знає. Аналогічно до Залужного. Хоча це величина армії, це два топ військових в Україні. І вони не цураються цього робити, і це надзвичайно круто. Зараз росіяни сконцентрували всі зусилля. Проте я ще раз кажу і повторюю. Якщо ви думаєте, що у генерального штабу немає стратегічного плану визволення наших територій, то це глибоко неправда. Харківська операція, яка війшла в аналоги як Федерікус-2, оскільки Федерікус був перший, закінчився Ізюмським котлом радянських військ, а вона ж теж плекалась поступово. Ви згадаєте, скільки там йшли обстріли, скільки трималась лінія фронту, скільки накопичувались резерви, і як це стало можливо, як це спрацювало. Аналогічно з Херсоном. Тому не підганяйте генеральний штаб. У нього є план, в нього він озвучує свої потреби, війська готуються і, в принципі, всі хочуть, ну, якби відвоювати і закінчити. І взагалі війну треба закінчити до осені, бо я хочу цього року по гриби сходити, бо я сезон пропустив минулого року.